Сергій Мельников – спортивний коментатор, ведучий програми «Вперед, Миколаїв». Коментує футбольні матчі, матчі української баскетбольної суперліги, гандбольної суперліги, на аматорському рівні грає у футзал на позиції воротаря. У минулому сезоні брав участь у Друзі Лізі України у двох матчах. Вітаю, Сергій. Доброго ранку. Ну що ж, радіємо разом з усією Україною успіхам нашої молодіжки. Як тобі взагалі турнір? Ти багато матчів дивився збірної нашої? Збірної усі. Наші збірної усі. Які основні емоції у тебе протягом турніру? Тому що, наскільки я пам'ятаю, збірна не програла жодного матчу, лише одна нічия і всі перемоги. Як тобі взагалі емоції по грі саме? Ну, емоції можуть бути тільки найкращі, тому що команда грає в фіналі. Вперше в історії українського сучасного футболу збірна, нехай це U20, жодної збірної в фіналах чемпіонату світу не грала, і ось вперше це буде U20. Звісно, ми можемо казати про це як про досягнення, а можемо розуміти, що це все ж таки молодіжна першість, і багато хто каже про те, що головне – це набуття досвіду для цих хлопців, але для держави, для країни, навіть якщо молодіжна команда виходить до фіналу чемпіонату світу, це дуже круто. А лише одна нічия з Нігерією, але то була гра, як то кажуть, символ усього чемпіонату. Україна грає дуже прагматично у своїх зустрічах. І якщо результат є, то питати в тренерського штабу немає чого. Скажи, будь ласка, про цю ситуацію з Луніним хотілося б з тобою обговорити, коли буквально витягнули Луніна у розташування дорослої збірної. Чи це... для мене є, ну я розумію, ситуацію всі її знають, для мене є чітка відповідь на це питання. Ніяких претензій до Андрія Миколаївича Шевченка не може бути. Тому що, ще раз повторююсь, круто, ми на чемпіонаті світу, у фіналі, ми там виграємо і маса емоцій, але є головна команда країни, національна збірна країни. Все потрібно робити для того, щоб національна команда країни вигравала. І це процес. Якщо тренер втрачає, наприклад, того ж Бойка як голкіпера, і Бойка травмувався, йому потрібен голкіпер, і він повинен бути впевнений в тому, що йому потрібен ще один голкіпер, і це Лунін, він має право його відізвати, і тут немає ніяких питань. А те, що потім Лунін поїхав назад, це дуже круто. І те, що федерація все зробила для того, щоб... Ну, і він відіграв шикарну зустріч. Ну, Лунін – це гравець своєї улюбленою, це м'яко ще кажучи, команди, просто друзі, ви не знаєте, але коли грає Мадридський Реал, для Артема не існує нічого взагалі, коли грає Мадридський Реал. Це правда. Крім Мадридського Реалу. Так. У мене питання до того, чи буде, як ти дивився всі матчі. Так. Скажи, будь ласка, Олександр Петраков, наш тренер, чи знайде він адекватну заміну Денису Попову, нашому лідеру, нашому капітану, людині, яка не просто цементувала захист, а ще й забила 3 голи на цьому чемпіонаті, що для захисника це... Ну, дійсно, Попов – це лідер команди, один з лідерів команди. Не можна казати, що тільки він, тому що є Лунін, так, є Булеца, є той самий Бондар, який грає на позиції центрбека, капітан збірної нашої. І також ми маємо приємну звістку, повертається і може буде грати, він пропускав матч через дискваліфікацію Цитаїшвілі, ага, гравець київського «Динамо» та збірної України. І я думаю, що це теж непогана подія, тому що це може пришвидшити гру, і він креативний дуже футболіст, нам у напад це буде потрібно, тому що дуже організована збірна Кореї, південна, звісно, Кореї. І... Там теж організація, так, але трохи інакше. Так, футбольно, так. От якраз про суперників, ти дивився? Давай, будь ласка, є ще. Я вважаю, що все-таки хлопці, які вийдуть, кого обере Петраков, чи буде це гравець з команди «Дніпро-1», Сафронов, здається, чи хтось інший, чи якось зміниться тактика. Думаю, всі вийдуть і будуть битися і за Дениса Попова в той же час. Щодо суперника, дивився ти другий півфінал як... Чесно кажучи, я не особливо слідкував за збірною Південної Кореї, але... А кого більше хотів, ну, так, суто зробити? Я думаю, що все ж таки Корея, тому тобто що Корея нам більше. Це буде знов гра організаційної команди, яка організована, на команду, яка організована. Еквадор – це латиноамериканська команда. Емоції, там багато емоцій, багато хлопців, які грають, що називається, фантазісти, які грають креативно і швидко, тому десь там один хтось може взяти м'яч та пройти, як то кажуть, усе поле, обіграти усіх
забитий. Еквадорський Месі. Так, еквадорський Месі 20-річний. Я думаю, що насправді, хоча кажуть, спеціалісти кажуть про те, що це, напевно, такий суперник сильніший з цього по фіналу, все-таки Південна Корея. Ну, я дивився їхні результати. Перед, я читав якесь інтерв'ю, я не пам'ятаю, хтось з тренерського штабу української збірної казав про те, що це неймовірно сильна команда. Ну так, організовано це дійсно їхня сильна сторона. Він казав це ще до початку чемпіонату, я читав. Зараз вони це підтвердили. Вони, так як і ми, не дуже багато забивають, але дуже впевнено грають позаду. Є таке. Подивимось, на чиєму боці буде ВАР. ВАР. От, до речі, до ВАР. Які в тебе були емоції в цей момент, коли ми пропустили? І чи взагалі в момент ти сподівався на те, що ВАР нам так допоможе, так стане в нагоді? Слухай, я не прихильник ВАРу, як такого. Не любиш ВАР. Але, що казати, я був радий. Тобто, коли за свою команду... Може, якась думка моя буде інакша там потім. Але все ж таки для мене футбол, оці емоції, коли, наприклад, ти пам'ятаєш матч Ліги Чемпіонів, Ман Сіті Тоттенхем відміняють м'яч. Я не розумію я того. Ну, але хіба якби вони забили? На мій приклад, порушення правил, на мій погляд, порушення правил було і потрібно було відміняти. Ну, тобто, знаєш, якби вони пройшли далі з порушенням, то це теж, потім... Це викликало би резонанс, ми про це говорили. Знаєш, як вболівальнику Реала, мені не подобається, що після кожної перемоги Реала говорять, оце аби не там помилка, аби не там якийсь недогляд суддів, то вони б не грали тут або там, тому я думаю, що ВАР змінив футбол на краще. Ну, це твоя позиція. Мені здається, що все ж таки ті емоції, які викликали навіть помилки арбітрів, це теж частина гри. Частина гри – це безумовно. Так, і звісно, звичайно, я зрадів, тому що Україна вийшла на чемпіонат світу, U20 у фінал, і тут вже... Ну і давай коротенько, може, прогноз якийсь є за рахунком. Тобто, розуміємо, що ми вболіваємо за наших, і розуміємо, що... Найголовніше, щоб збірна фізично була готова до цього поєдинку. Тому що протягом цього турніру багато разів можна було побачити, як у навіть не другій частини другого тайму, а вже десь після 60-ї хвилини, це близько до другої частини другого тайму, команда дуже так втомлено грала. І це було у матчах, наприклад, із Катаром можна було побачити не дуже впевнену гру, хоча там забили все ж таки. І хоч ось з Італією витримали цей тиск, тим більше, що і Поповича видавили. Тому, якщо фізично Україна буде готова, то я буду казати про те, що трохи переваги би надавав нашій збірній. Так роблять і букмекери, до речі. Зараз усі букмекери дають перевагу нашій збірній, але це футбол, і це молодіжний футбол. Тут давати якісь прогнози тут дуже складно. Дякую тобі за таку чудову розмову. Завжди приємно поспілкуватися з людиною, яка глибоко в темі. Просто, друзі, ви розумієте, якщо в нас був би час, не було б інших рубрик сьогодні. Ми розмовляли тільки про футбол. Можна було б говорити. А я тебе вітаю з новим придбанням Реалу, і вони ще будуть, я так розумію. Так, все ще не останнє. Друзі, вболіваємо за нашу збірну.